Ну, дуже резонансне те, що зараз розпочинається у нас з вами на очах. А, пані Ольго, бачимо, що Медведчук дуже балакучий. Думаю, назве багато прізвищ, окрім тих, що вже назвав, і нардепів, і банкірів, і правоохоронців. А ось коли він дасть усі свої свідчення, він ще буде мати хоч якусь цінність для Кремля? Чи як можливий обмінний фонд він вже буде втрачений для України? Ви знаєте, якраз нещодавно в неформальній бесіді з генпрокуроркою ми і обговорювали цю тему, і ось ці свідчення, їх всі дуже чекали. Я як журналіст-розслідувач в 15-16 роках якраз і висвітлювала теми і Прикарпат, Запад, Захід Трансу, цього трубопроводу і вугілля з походженням ЛНР, ДНР. І чудово пам'ятаю, як всі ці прекрасні люди, в тому числі і Медведчук, спростовували цю інформацію. І незважаючи на те, що Служба безпеки частину записів оприлюднила півроку тому чи навіть більше, все це спростовувалося. І ми пам'ятаємо ці інсценовані мітинги Порошенка, як він ходив на допит, і Медведчука самого. От і ці заяви жодним чином якраз і не знімають вину з Віктора Медведчука і підтверджують участь у цьому президента, колишнього президента Порошенка, нині народного депутата, нагадую. Тому, власне, ця ситуація якраз тільки підтверджується. Що стосується цінності Медведчука, ми вже побачили заяв окупантів, росіян, про те, що Медведчук їм не дуже то і цікавий, як обмінний фонд. Я вважаю, що Віктор Медведчук носій ще більш цікаву інформацію стосовно російської сторони і участі у всіх підривних діях, які впливали на український політичний процес. І як колишня голова тимчасової слідчої комісії по телеканалам, які контролював Віктор Медведчук, розумію, що всі ці речі дуже сильно пов'язані якраз з інтересами Кремля в Україні. Тому я вважаю, що це тільки перша доза інформації, все інше ми будемо отримувати згодом. Пані Ольго, адвокат Петра Порошенка Ігор Голувань у коментарі Суспільному вже заявив про те, що це він вважає піар-акцією Служби безпеки України, тому що цією справою має займатися Державне бюро розслідувань. Як би ви на це відреагували? Ні, я вважаю, що якраз співпраця і фінансування окупованих територій, невизнаних республік, це є не тільки підслідністю ДБР, а ще й підслідністю Служби безпеки України, тому що там не тільки комерційні інтереси державних службовців і зловживання, а там ще і антидержавницька позиція, і тут можуть бути зовсім інші статті, які будуть інкримінуються Медведчуку і будуть інкриміновані іншим посадовим особам, в тому числі і нинішнім народним депутатам. Ми говоримо про те, що, очевидно, цій справі має бути винесений судове рішення, судовий вирок, і має бути названі, розкриті всі учасники схеми, якщо такі, справді, суд встановить, що і були. І в такому випадку ви, як член парламенту, чи не очікуєте того, що має бути долучений ще й парламентський контроль, хоча я знаю, що тимчасові слідчі комісії і так існували, чи працює, чи буде вона зараз активізована робота такої комісії зараз? Ви знаєте, я вважаю, що коли в країні воєнний стан, цим мають займатися суто правоохоронці, а не тимчасові слідчі комісії Верховної Ради. Я вам можу сказати, що ці речі і по фінансуванням телеканалу Медведчука ми всі розслідування робили, і вони опубліковані на сайті Верховної Ради, як постанова по звіту тимчасової слідчої комісії. Але головна функція наша все-таки зараз, як нам сказав президент, працювати в парламенті і на округах, і не втручатися в ті важливі процеси, які зараз йдуть в правоохоронних органах. Як на мене, це надто важливо і надто чутливо, тому що на цих всіх процесах можуть, я маю на увазі слідчих і судових, ще є надбудова політична, тому я вважаю, що в воєнному стані якраз політикам і депутатам тут робити нічого.